У Запоріжжі презентували новий спорт. Літаючі диски фрісбі ви могли вже бачити на пляжах та в парках. Але навряд знали, що існує командний вид спорту, де фрісбі використовують як ігровий снаряд, як м'яч у футболі чи баскетболі. Це поглиблений майстер-клас. Ми вже давно планували його, але не було такої нагоди. І наша федерація літаючого диску виграла грант, який сприяв проведенню цього заходу. Сьогодні ми намагалися навчити основним правилам гри киткам, для того, щоб зацікавити дітей, вчителів та почати впроваджувати цей вид спорту на уроках фізкультури. Алтимат фрісбі – динамічний командний неконтактний вид спорту з літаючим диском. Цей спорт в Україні існує лише в сегменті любителів. Тобто всі спортсмени мають свою роботу або навчання. А спорту приділяють вільний час. І на майстер-клас прийшли через власне бажання розвивати алтимат в Запоріжжі. Це командний вид спорту. Можна грати на газоні, на піску або в залі. Ну, сьогодні ми граємо в залі. Гра проводиться на газоні 7/7, на піску 5/5 і в залі 5/5. Можна грати суто чоловічими командами, можна грати жіночими, можна грати змішаними командами, так як цей вид спорту безконтактний. Серед відвідувачів майстер-класу ВСК «Будівельник» були вчителі фізкультури Запорізької області та діти зі школи «Основа». Учасникам пояснили ази гри, яких достатньо, щоб почати. І основні правила – не штовхатися, з диском не бігати, з рук снаряд не вибивати. Це фрізбі. От. Це спеціальний фрізбі. Тому що є різні диски, є менші, є дитячі, є собачі. Це, власне, для гри в алтимат? Так, це для гри в алтимат. Він важить 175 грам. Якщо придивитися добре, тут така рифлена поверхня спеціальна. Саме головне – це пластик. Роблять і українські диски, от, але вони не з такого м'якого приємного пластику. Це американські, вони такі от, вони, просто кайфові дуже. Є два основних вата диски. От, це бекхенд, його тримають отак. Головне – добре закрутити диск от, рухом таким кистю. Це головне. Є форхенд, отак от він береться. От, тут середній палець впирається в бортик, вказівний підтримує диск. І головне також закрутити, штовхаєш середнім пальцем і закручуєш, щоб він отак от крутився. Ну, але спускаєш відповідно його з пальця. На майстер-класі зібрали близько 40 учасників. Закінчили спортивне дійство іграми. Учасники ділилися на команди за різними принципами. Грали діти проти вчителів, вчителі проти професіоналів і просто у випадковому порядку. Собі я за мету ставлю зацікавити дітей заняття спортом, так? Показати на власному прикладі, тому що діти завжди запитують, а покажіть і ви. Да? І гра цікава, і гра така більш емоційна, яка згуртовує. І я думаю, що ми поступово будемо свою програму також і запроваджувати. Як зазначає Сергій Конюх, подібні майстер-класи учасники команди «Фаєрплей» готові проводити у всіх школах Запоріжжя абсолютно безкоштовно. Тож вчителі, які бажають урізноманітнити уроки фізкультури та навчити дітей незвичайній командній грі, можуть написати на сторінки команди в Фейсбуці та Інстаграмі.